Вітаю вас, друзі, як завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, як завжди, традиційно буде одна з таких. Ну і продовжую кликати в ефір тих людей, які я дійсно вважаю є визначальними для того, щоб ми тут з вами сиділи, слухали, мріяли про те, як може буде добре чи не добре, але краще, ніж зараз, після того, як, сподіваюсь, буде перемога. І треба не забувати, що все це досі продовжує бути дуже багато в чому на плечах волонтерів, друзі. І тому так ті люди, які цим продовжують займатися вже на рівні не, по суті, такого, знаєте, пориву чергового, як це, знаєте, було там в першій половині минулого року, коли це люди, які вже системно цим займаються, ну, то, власне кажучи, це те, на чому тримається вся наша історія, і це, власне кажучи, саме те, чого не врахувала Русня свого часу багато в чому, коли думала, що українська держава і українське суспільство складеться як картковий будинок, тільки так, пфу, на нього і все. Но ніт, не склалося. І от в тому числі у нас сьогодні якраз людина, завдяки яким таким, як він і його колегам, вони трошечки сьогодні отримали парад ганьби, я би так сказав, а не парад перемоги. Це Влад Самойленко, засновник і директор благодійного фонду «Гуркіт». Вітаю вас, пане Владе. Всім привіт. До речі, хотів тебе спитати, не було у тебе бажання сказати, ну все, спасибо, ребят, я все зробив, всім пока. Неодноразово. Ну, тобто, кожен місяць це може трапитись кілька разів в силу різних обставин. Наприклад. Да, що тут приховувати? В цьому році істотно просідають внески громадян або там якихось підприємців, які можуть дозволити собі якийсь внесок. А ми розуміємо, що ми від цього залежні. Ти, коли тобі здається, у тебе класна ідея, класний проект, класний підрозділ. Вони супер, супербоги, вони роблять класні речі. І ти розумієш, що ти не можеш їм нічого закрити, тому що в якийсь період, це не за один день, за кілька днів чи за тиждень, ти дуже мало можеш їм назбирати на той засіб, який їм потрібен. Ну, ми займаємося автомобілями, оптиками, дронами, прожекторами. І ти розумієш, що ну не виходить. І що робити? Плюс, так як я люблю займатися самодайманням і високі вимоги до себе, я, звісно, там переживаю, як членам команди вдається реалізувати ті чи інші свої задачі, обіцянки, як у нас цей весь симфонічний оркестр, наш цей гуркіт, грає і що у нас виходить. І коли відбуваються якісь пробуксовки з об'єктивних чи суб'єктивних обставин, то, звісно, переживаєш, таки думаєш, а чи, ну, чи варто тягнути. А потім таки думаєш, ну, а ось приходить якесь там повідомлення, що дякую вам, ми цією машиною врятували типів, які збили сушку літак. Або дякуємо за прожектора, ми сьогодні там навколо нас там щось пролітало, ми його збили. Або там зенітчикам, на яких ми там зараз збираємо, які збивали орлани в минулому році, чи зараз збивають там шахідів. І ти розумієш, що твій ККД, він істотний, він важливий, і я, можливо, живий, чи багато з нас живими завдяки тому, що інші люди працюють, а ми цим людям допомагаємо. Ну, це безумовно, але просто я ж кажу, що я прекрасно розумію, що вже, по суті, починається оцей комплекс 2015-16 років, на жаль. Особливо, як це парадоксально не прозвучить, я впевнений, чим більш успішними будуть ставати дії, я дуже на це сподіваюся, дії Збройних сил України на фронті, тим більше людей буде вважати, а, ну все вже ж нормально, що туди вже? Ну, типа, все, хай держава займається. Так, як і було. Ми ж це проходили вже. Да, це ж було вже. І... Так, на жаль, таке може бути. І це також якось впливає, але з іншого боку, якщо дивитися на соцдем, один з останніх, то підтверджується, що половина населення донейтить, підтримує Збройні сили України напряму або через волонтерські організації. А половина не зрозуміла, що робить. І ти не будеш дивитися на цих людей, тому що люди є різні. І кожен тиждень чи раз там періодично ми стикаємося з тим, що виявляється якесь там бидло, яке слухає Лепса у Львові, а потім отримує. Чи з'являється якась селебрітіс, яка там досі котирує якихось там російських виконавців, або каріфани з ними, або їздить на якісь там їхні двіжухи, чи зустрічається в Європі з ними. Тому є різні люди, але нам не на цих людей рівнятися, нам треба рівнятися на тих, для кого ми працюємо, допомагаємо, і заради кого вони це роблять, і заради кого ми це робимо.
От я хотів тебе спитати ще один момент, так загальні речі, просто цікаво. Про корги. А? Про корги. Ні, ну корги – це окрема тема. Я вже подивився на корги, це хороша назва, мені подобається. Ну то таке. Це просто фішка в тому, що і у пана Влада, і у мене є собаки, і це корги. Правда, у Влада це корги рижий Пемброк, а у мене кардіган, тому таке. Ну, це не суть важливо, хоча завжди тема для розмови вже є, повірте, бо собаки – це як діти, тільки з хвостами, напевно, я би так сказав. Смішніші. І щиріші. Ну, окей, зараз нас захейтять за це, тому ладно, окей, не буду починати цю небезпечну тему. Я, повертаючись до волонтерки, я б ще хотів ще спитати, дивись. Чи не здається, що, знаєш, от зараз вже такий ще момент, коли треба тепер людям придумувати якісь імпрези, щоб вони, типу, давали гроші? Бо якщо раніше тим про треба, Натя, зараз треба, щоб цікаво було, є щось придумати і так далі, чи ні? От такого поки. Якийсь проєкт красивого, знаєш, це вже, як, ну, я не хочу казати, як бізнес стає, але, типу, знаєш, ну, це якийсь маркетинг з'являється. Маркетинг волонтерський для того, щоб, типу, продати ту ідею, щоб саме тобі задонатили, а не комусь іншому. Ну, Україна – це полігон різних речей, країна експериментів, і в тому числі в волонтерстві. Якщо рік тому можна було просто написати «Добрий день, ми їдемо на Донеччину, нам потрібно там якийсь списочок, потрібно цього гроші», і люди просто розуміють, а, цей чувак, я його знаю, або там не знаю, але він здається мені адекватним, і там знаю цю дівчинку з команди, окей, ну, типу, закину 5 гривень. То в цьому році частина аудиторії, яка донейтить, вона вже має певний, мабуть, пул організацій, яким вона робиться системно, і періодично, можливо, ще комусь щось закине. А є аудиторія, яка суто прив'язана до якихось там волонтерів чи фондів, і ні кроку вправо-вліво. Тобто хтось вже закріпив за собою аудиторію, і ця аудиторія за ним там тягнеться. З іншого боку, чи потрібно вдосконалювати свої способи донейтів? Так, тому що виходить серед волонтерського цеху, якщо ми так матюкнемось, є певна конкуренція, тому що аудиторія висихає з точки зору фінансових можливостей, а вона у декого та сама пересікається. Ну, у нас з тобою там якась кількість сотень людей, мабуть, спільних друзів. І вони можуть донейтити і на тебе, і на мене. Ну, то без проблем. Або ходити на твої заходи, або там якісь ми були. Заради Бога. Аби... Ось питання, скільки, наприклад, вони оберуть за цей період в цілому виділити? Бо я розумію, що я от отримую там заробітну плату, я там розподіляю це на податки, це там на харчування, на ще щось. А наступний місяць, наприклад, немає податків, я ФОП, наприклад, і мені не потрібно платити. А, думаю, у мене кілька додаткових тисяч гривень, це я можу скерувати туди щось. А дуже часто люди, які уявляють, що вони можуть відкладати в нинішніх умовах в Україні, а є емпатичними, то в них ніфіга не виходить з точки зору відкладення, навіть якщо це якісь там особисті штуки. Тому аудиторії треба заходити з різними цікавими ідеями на старих ідеях. Ти можеш їхати, але воно все одно буде просідати. Бо хтось з'явиться, який почне робити це цікавіше. І, можливо, це справедливо. Таким чином, у нас от за останні кілька місяців народилось кілька ідей або уже проєктів, які ми запустили і будемо запускати. Таким чином, у нас готується багодійний забіг. І думаємо, що, можливо, якась людина, яка не хоче бігти, теж хай заплатить якийсь донейт. І хто хоче бігати, то платить. Розуміємо, що хочемо попрацювати з деякими більш цікавішими країнами, в яких є нормальний авторинок, в яких рівень забезпечення краще, ніж, наприклад, у деяких наших країн-сусідів. Тому є ти ідея. Ти маєш на увазі, що вже машину нормально ніде не можна дістати? Ну, це факт. Ти знаєш, в минулому році я боявся, що навіть були такі лякавки, що машини закінчуються. Так, їх стає менше, вибір сильно стає менше, але от вже такого, що от пропадуть машини, немає. Тому що, наприклад, в Норвегії... Дивлячись які, понімаєш? В яких країнах? От. І ну, Польща, Німеччина, до свидання. Чехія, до побачення. Ну, як? Ну, ти там нічого нормально не знайдеш. А я в деякі країни просто свідомо навіть сильно не ліз, тому що я трошки побоювався польський ринок. Що він може нам принести такого цікавого? Тому що поляки – це такі теж цікаві персонажі в Євросоюзі. Ну, це ми тільки трошки більш удачливі і розумні. Так, можна так сказати. А в Норвегії людина, яка не підбирає автомобілі, то він ще в грудні сказав. А зараз починається сезон, коли там фермери не продають свої машини. Їм вони потрібні самим, щоб в їхніх там умовах взимку їздити.
І вони ці машини почнуть скидати весною. І такий, ну да, з'являється якісь пропозиції, ти ж купуєш, бачиш, що ціна виросла взимку. В Англії дуже багато машин було, є і буде. Так, їхня якість може погіршуватись, змінюватись, але, ну, типу, крім нашої української бульбашки, є в процесі в світі. І з одного боку, українсько-російська війна, вона впливає на економічні процеси і певні моменти відбуваються у них за кордоном. Але люди собі можуть дозволити купити нове авто і чогось позбутися, а потім вони виставляють. А тут український волонтер приходить і каже: дай, заберу. І торгується. Єдину штуку ще розкажу. Ми, до речі, одна з наших близьких людей, яка загинула нещодавно, Яна Рахліцька, такмет 93-ї бригади. Дуже хороша людина. Дуже світла і хороша колишня волонтерка, потім мобілізувалася. Загинула Яна, і ми в пам'ять про неї середовище друзів, родичів і чоловік прийняв рішення купити медичний танк, як я називаю, або просто гусеничний евакуаційний транспорт, броньований, зрозуміло, тобто шансів вижити людині, яку евакуйовують, істотно більше. То та сума, за яку ми домовлялись, ну там члени близькі нам люди домовлялись, вели ці всі переговори, торгували за кожну сотню фунтів чи євро, бо ми розуміли, що зекономимо ми тут, зможемо купити ще щось для когось іншого. Домовились про одну ціну, і паралельно приходять, там, скажімо так, з діаспори певні люди і кажуть: а скільки це коштує? Ну, там, скажімо, 60 тисяч євро, беру. В той момент, коли наші з України волонтери торгують, гризуться за кожну там копійку, за кожен цент, а тут приходять: окей, ми тоді візьмемо там 10. І той продавець такий думає: а чого я буду продавати вам, з вами торгуватися? А тут приходять ребята, які торгуються. Тому... Ну, вони ж теж для України типу купували, але просто... Ну, теж, але зрозумів, вони демпінганули, отрицательний демпінг. Тому, шановні, торгуйтесь. Ось, воно допомагає і вам, і іншим. Ну, воно то да, але з іншого боку, якщо у людей є гроші, вони приходять і викуповують. Ну, знаєш, як великий системний фонд там, чи ще щось. Ну, можливо, так. Хоча два наших найбільших фонди. ТПЖ, певно, живим, і? Притула. А, і Притула, так. Ну, там інші, можна сказати, що разом Фо Україн, Госпітальєри, там інші, вони трошки менше. Ну, у них трошки і специфіка інша. Ну, і ще можна там Юнайтед згадати, але те, що я знаю, що, наприклад, у деяких з цих фондів є люди, які також розуміють цінність тих коштів і намагаються з них там... Ну, повернись живим, так точно. Та я просто знаю по конкретних там числі... кейсах, де вони там працювали, вони в цьому плані взагалі красавчики. Тому важливо вести коректно переговори і де можливо збити якусь ціну за гуманітарний вантаж, який потім на митниці. Харак, да, ну, типу, це ж не просто там ви покупаєте, ви ж гуманітарний, ну, так би мовити, місію виконуєте, логічно. Ж, да, так що треба торгуватись. Добре, ще одне питання. Чи можна сказати, що стало менше волонтерів, в тому сенсі, що, в принципі, потихеньку, ну, не те, що відсіюються, а просто залишаються ті, хто цим уже починає займатися системно? От як ви. У вас була ініціативна група, але ви вже давно оформились благодійний фонд, у вас вже є певна організація, ви вже, якби, це поставили на, як сказати, не на потік, це неправильно, а, ну системно почали працювати. Стиль життя, можна так сказати. Ну, це робота, по суті, можна сказати. Ну, можна так і сказати. Так, я знаю декілька людей, які займалися волонтеркою, вони ще в минулому році просіли, не врятували там якісь крапельниці, якісь там таблетки, тому що... Навіть так? Ну, так, чимало людей фізично, емоційно здавали. Ну, логічно. Ти виснажуєш свій організм, потім тебе добиває смерть якоїсь близької людини чи якісь події, чи там масовий теракт, який там влаштовує Росія. І воно емоційно хитає людей і виживають ті команди, ну я прихильник команд, там де люди можуть страхувати, заміняти себе, доповнювати, урізноманітнювати, і якщо хтось там здувається, чи щось там стається з людиною, там банально захворіла там ковідом чи грипом, чи будь-чимось, і треба комусь страхувати. А коли ти... Це ж такий марафон, ти біжиш, ну, звичайно. Ти поставив підножку, ти впав, і ти можеш продовжити бігти, а іноді забуксував, або там, та ну його. Ну, ти ж питав мене, типу, чи бували моменти? Так, бували. Ну, у мене, наприклад, в цьому році був період, коли я теж себе не дуже прикольно відчував, але нічого, завдяки якимось викликам і дзвінкам
серед ночі чи в будь-який період дня від тих людей, для кого ми там працюємо, допомагаємо, то воно так, окей, встав, зберись тряпка і працюй далі. Тільки думаєш, на тебе ще хтось дивиться. І це теж якось не перша причина, але ти розумієш, що ми, ну, ми маємо це робити, тому що це не те, що якщо зараз всі здадуться, складуть лапки свої і волонтери, і потім ЗСУ чи там іще щось, то що з нами буде? Нічого хорошого. Тому ми маємо це робити. Ну, власне, просто от це не про політику, але просто питання, от яке мене дуже сильно... Ну, от займає. А я поясню, що я маю на увазі. Ну, я вже з багатьма гостями про це говорив, дуже різними, там, і волонтерами, і, там, і науковцями, і військовими, і так далі. Тобто, ну, от ми маємо ситуацію таких от перегрітих очікувань. Тобто, грубо кажучи, після великих успіхів Збройних сил України на восени минулого року, коли суспільні очікування були, зараз ми от тільки чуть-чуть ще натиснемо, і от уже все. Понятне діло, що це було дуже далеко від правди. І, скажімо так, офіційний наратив української влади в плані висвітлення війни став таким прям гіпероптимістичним, називаємо, ну, це так. В Криму ми вже там... Да, в Криму там, вже там квитки на концерт в Ялті продаємо, і от це от все. Просто питання в тому, що, ну, з одного боку, я приклад... Ну, давай так, для об'єктивності скажемо, я розумію, чому це робилося, тому що були дуже і темні моменти у нас, вибачте, цієї зими, і обстріли, і коли росня десь на початку лютого реально пішла в широкомасштабний наступ, було дуже складно, були жахливі моменти, і треба було якось перебивати повістку, я це прекрасно розумію. Я розумію так само, що людей треба теж підтримувати у вірі, тому що є багато людей, які звикли по принципу, а по телевізору сказали, значить так і є. От, я розумію, що влада намагалася з одного боку це все, але ну просто коли вже якісь там грьобані клерки дозволяють собі там розказувати там, ну, тобто якісь речі. І я от просто, от якщо екстраполювати на питання волонтерки, мені здається, що волонтерка почала просідати далеко не тільки через втому, а й через те, що людям постійно розказують, що все так добре. І вони починають думати, так, а нафіга тоді я маю щось, ну, типу, робити? Ну, типу, вже ж все нормально? Вже ж держава включилась, вже все ок? Ну, ти бачиш цю проблему, чи це я надумав собі? Я думаю, що для якоїсь... Дивись, є люди, для яких була супер важлива наявність президента в... на Банковій в кінці лютого, на початку березня. Слухай, ну, об'єктивно, при всьому моєму ставленні до президента Зеленського, і так це було дійсно важливо. Ну, уяви собі, держава без очільника. Так, для тебе це могло бути в той момент. От я, наприклад, я не знав багатьох новин. Я знаю, що, наприклад, проїхати на Ірпінь можна дорогою сюдою, а завтра вже, мабуть, інший маршрут. Або там, де дістати щось, я, ну, міркую занадто тактичними речами. Це теж проблема. І я намагався все одно раз в день там якось моніторити якісь новини. А новини виходили дуже різні. Всіх ми там трощили, всіх убивали, бомбили, але ти бачиш, що там їх пересування. Для певної категорії людей є речі, які супер важливі. І, мабуть, таких людей дуже багато. Мабуть, ти себе не відносиш до певного загалу. Мене просто робота інформувати людей, що відбувається, і пояснювати їм, що відбувається. Тому я маю все чути і все бачити. Тобто я об'єктивно кажу, ті, хто каже, що пофіг, що Зеленський не втік, ну, ребята, ви просто ідіоти. Тому що, запам'ятайте, і, ну, якщо ви цього не розумієте, розвал державності завжди розпочинається з просто, коли от зникає легітимна, легітимна верховна влада. Ми не говоримо про те, там, які... це окреме питання Зеленський. Та наші внутрішніки, да. Але це добре, що він залишився. Те, що він почав робити далі, це вже інше питання. Але той факт, що людина залишилася, це добре. Подобається вам це чи не подобається? Ну, це факт. Так і тут. І є інформаційна політика. Сформована, да. Де вона може в якийсь момент приносити користь. В принципі, ти це щойно обвалював, що людям потрібно посилати якісь певні сигнали. Ну, я ж хочу баланс, щоб не виглядало, що я там просто мочу ідіота, який дозволяє собі ляпати язиком всяку фігню. Вибачте. Всяке буває. До того, що є велика маса людей, які орієнтуються на офіційні джерела інформації. Ну, і це правильно, або з іншого боку? Ну, так. З іншого боку, ми живемо в українських реаліях, де фактор довіри, недовіри до різних державних інституцій, вона також, це відсоток ріс. Політичний, від політичних дуже часто, я б сказав,
напряму залежить. Вот. Якщо ти не любиш Зеленського, ти не будеш довіряти словам людей, яких призначив Зеленський, умовно кажучи, і навпаки. Так само, да, навпаки, попередники, майбутники, ну, от, і теперішники, і все інше. Тому для когось це зіграло в добру сторону, для когось ні. Чи впливає це на нас? І, ну, я хочу вірити, що та аудиторія, яка є прихильна до фонду «Гурки», то вона не орієнтується, наприклад, на телевізор. Що це користувачі інших засобів інформації і менше, які дивляться на те, що скаже якийсь там керівник чогось в якоїсь будівлі офіційної, не будемо зараз називати, чи це там офіс президента, чи інші урядові, не урядові. Головне, щоб люди мали якесь критичне мислення. Не у всіх воно є, і це треба змиритися з цим фактом. З іншого боку, я розумію, що люди емоційно, психологічно звикають до будь-яких обставин. Так само, як люди в прифронтових територіях, вони живуть під обстрілами, і вони можуть просто вже не пригинатися, не реагувати на щось. Так само, як і, наприклад, в Києві чи у Львові, коли, наприклад, до, скажімо, грудня місяця відбувалася повітряна сирена, не кожна людина вже біла в укриття. До жовтня, я б сказав. У нас був перший... до жовтня. 10 жовтня був перший дуже великий обстріл, згадаю. Да. Тобто люди вже почали звикати до цього, десь там стріляють, ми там ну атакуємо. Да, ну і що? А потім, коли почали пролітати в будинки, і цього, це стає вже не просто виключенням, це стає більш... Системою. І сьогоднішня ніч, і попередня ніч. О, сьогоднішня ніч була весела, так. Так. І ми розуміємо, що ці самі уламки, вони летять на машини жителів якогось міста. Або в будинок, як це було в Умані, в Українці, в Дніпрі, Миколаїв, Запоріжжі, в багатьох інших, інших населених пунктах на містах. Цивільні об'єкти стають мішенями. І тут можна думати... Десь я з тобою погоджуюсь, що це десь робиться акцент і на зосередження ППО, щоб воно там десь не розтікалося, або просто виснажують, перевіряють, як там ці патріоти, що вони там винесуть чи не винесуть. От, я далеко забрів від твого питання, але в цілому... Просто я шукаю причини того, що от люди починають втомлюватися від війни. Однієї причини, ти сам розумієш, що немає, тому що хтось економічно просідає, у когось виникли труднощі, у когось, сподіваюся, народились там діти, чи навпаки щось там сталося різне. Їм треба вирішувати певні свої обставини. Головне, щоб ця людина все одно відчувала, ну хай, якщо не постійно, то ти там реагуєш на якісь інші обставини. І от у нас є один зі зборів на прожектора. Коли знають, що коли в Київ завітало НЛО, ну, мем, я на всяк випадок скажу, в Київ не прилітало НЛО, але було дивне якесь освітлення, сяйво і інші обстріли. Це ж був цей метеорит. Метеорит, так. Да. І в певні моменти публіка активізовується, і вони самі знаходять наші реквізити і надсилають своїх там будь-які суми для того, щоб ми купили ще прожектора, тому що їм це цінно встає в моменти обстрілів. Або на інший якийсь збір, там, наприклад, дуже швидко скажу, в минулому році у нас є черга, в яку люди заповнюють форму, наприклад, на автомобіль, на оптику, там, на дрон чи на ще щось. І їм потрібен автомобіль для Азова. Зараз це вже третя окрема штурмова бригада. І вони попросили пікап. І ми якраз підійшли на момент, коли треба збирати їм, а тут на фоні відбувається події з Оленівкою, де вбивають азовців. Збір був виконаний там за кілька годин. Ну, відповідно, що ми пікап достатньо швидко придбали, передали. Тобто, ну, таке співпадіння, ну, теж буває. На що ви зараз збираєте? І от про рекламу, який цей збір, який ти вважаєш дуже потрібним? Та всі збори потрібні. Ну, але якийсь от прям, який от, прям через який я тобі написав. Ну, типу, да. Заблюб для ясності. Да. Значить, ми оголосили на 8-9 травня, тому що це великі дні. Можна їх там... Ну, не ладно, без цього. Є День пам'яті про мирення, який офіційно визнаний там 8 травня. Є День Європи 9 травня. Хоча для деякої аудиторії 9 травня – це, звісно, День Побєди в Другій світовій війні, чи навіть Великій Отечественній. Ми розуміємо, що це трошки прорадянський контингент. Ну, тим не менше. Тим не менше, ми розуміли, що щось буде відбуватися, судячи з того тренду, який останні кілька тижнів з усіма обстрілами цивільних, ну, мирних міст, цивільного населення, я пропускав, що на ці дати щось таке буде. І ми такі думаємо поєднати власне ці дати
приурочити якийсь з зборів, а так як зборів завжди вистачає, ми вирішили збирати на приводи нічного бачення, або запропонувати цікаву опцію. Людям, яким цікаво, щоб їхнє ім'я або якесь посилання, привіччя про там, не знаю, прокляття, можливо, якесь, було вказано на якомусь наряді, який полетить то летальне, те, що буде знищувати наших воріженьків, як роса на сонці, щоб було їхнє там якесь ім'я вписано, то ми запропонували, ми довго вагалися, з чого обирати, тому що різні були опції. Ну, ми на День Росії хочемо запустити там боєкомплект повний з різних засобів. Отже, у нас є пропозиція тим, хто хоче, щоб його ім'я або привіт був написаний на стінгері, яким збивають різні повітряні цілі, віртушки, літаки, і не тільки, то також можемо вписати ваше послання. Або привіт, або ім'я. Є ще також опція з гаубицею L-119, і наші друзі з 81-ї бригади шандарахнуть на межі Луганської, Донецької областей, де вони там стоять і тримають фронти, по воріженькам. Теж з вашим якимось там ім'ям. Або є суперлот, це Switchblade. Наразі ті фахівці, а доступ до таких... Switchblade — це дрон камікадзе, доступ до яких мають супер спеціальні фахівці. Вони просто обирають, чи це буде там Switchblade 300 чи 600. Їхня відмінність в тому трошки... Технічні характеристики, очевидно. В розмірі боєголовки. В розмірі боєголовки і дальності, куди він може летіти. То 3, то 10. Трошки більше. 3-5 робоча відстань. Угу. І, знову ж таки, в залежності від того снаряду, який буде використовуватись, максимально там 10 кілометрів. Нам пообіцяли ці фахівці. На жаль, не можу говорити з об'єктивних причин, хто це буде, який це буде підрозділ, але обіцяли, що бахкать буде до ранку. Є дискусія, чи це буде на території Росії, чи це буде десь на окупованій тимчасово території. Менш з тим, це повинно принести шкоду скотинякам, ворогам. Тут яке слово не скажи, все одно десь воно вже у нас використовується. Так, так, так. На території Росії це прям вообще. Да. Лох має бути дуже дорогий, я б сказав. Да. І щоб долучитись до цього діла, ви можете надіслати на реквізити рахунки офіційні фонду «Уркіт». Вони знаходяться у нас на сторінці. Там є якраз закріплений пост про вчорашнього дня. Ми закріпили, вирішили два дня проводити і подивитися, як люди зреагують. Наскільки заходиться ідея. І ми зв'яжемося з тими, хто закидує суму там від 3000 гривень, уточнюємо, що ви хочете написати, яке послання, яку емоцію хочете передати. І ми це сфотографуємо, зафільмуємо цей процес, ну як там нам пообіцяли наші друзі військові, і вам надішлемо. Я сподіваюся, від цього теж трошечки буде тепліше. Там буде гаряче, а вам буде трошки тепліше на душі, що ви теж вклалися. І таким чином акумулюється сума на приводи нічного бачення, які також коштують певних великих сум. Насправді. Великих, насправді, так. Да. І вони завжди потрібні для наших бійців, які працюють вночі. Добре, тоді давай так. Які, я розумію, що вже у вас є своя спеціалізація, чим ви займаєтеся, але от за твоїми враженнями, найтакі топ-3 найболючіших запитів, які постійно доходять до волонтерів, це що? Це дрони, автомобілі. І? Це теж власне приводи нічного бачення. Якщо дивитися по запитам, то їх все одно менше, ніж легших шоломів, легших бронежилетів, як би це не дивно звучало. Mm-hmm. Тому що, нагадаю, весною 22-го року волонтери тащили все в великих об'ємах в Україну, тому що його було мало, типу катастрофічно мало. Потім держава розкачалась і почала постачати бронежилети, каски, і, в принципі, начебто ця проблема відпала. Але, наприклад, коли знаходишся на позиціях з бійцями, то вони тобі дають свій бронежилет, ти розумієш, що він там важить кілограмів 12 чи більше. А якщо там ще кілька додаткових магазинів, то ще більше. Розгрузочка така, тобто тягати 12-14 кілограм на своїй спині, якщо це там не 5 хвилин, а це дуже довго, то, звісно, воно потім вилазить. Ну, потім позвоночник осипається в труси, як то кажуть. Знаєш, і відповідно, коли ти показуєш, що є плити, які там також самого класу захисту, там, 4-го, по вазі в два рази менші, легші, то вони, звісно, просять це.
Та сама історія з шоломами. Один знайомий мобілізовувався взимку, йому видали шолом, він просто важкий. І ми приїхали, ми зробили бартер. Я йому віддав той шолом, який ми легше купували. І ось це все-таки якось продовжується, на жаль. І ось вчора віддавав кілька таких шоломів, бо ми там замовили, там наш товар замовив в партію в Китаї, ми йому оплатили, він нам повертає. Але якщо говорити про цінність і унікальність певних речей, то, звісно, це дрони, автомобілі і оптика. Наприклад, нічне бачення, тепловізори менше. Був період, коли в минулому році там каліматори всі дуже хотіли. Там будь-який там ужгородський котел, і їм там треба каліматор, щоб бачити ворога дуже близько. То каліматор, наприклад, вже місяці 5 ніхто навіть не питав. От мені цікаво, чому? Що сталося? Ну, можливо, трошки роздуплилися, порозумнішили бійці і зрозуміли, що каліматор потрібен для тих людей, які в ближньому бою. Ну, ССОшників або піхоти, яка на передочку сидить. Навіть в Бахмуті, там, де бувають відстані дуже десятки близькі. Сотні метрів, не кожному бійцю той каліматор там підходить, бо до цього треба теж звикнути. Плюс такі речі встановлюються на планку Пікатіні, наприклад. Ну, да. А коли ти приїжджаєш, він каже, дай мені каліматор, каже, от у тебе є планка Пікатіні. Він каже, що, і ти розумієш, що, ну, типу, дядя. Так ти хоч розберись, да? Да. Ну, типу, на що ти його приліпиш? На око? Таке було. Тому бійці порозумнішили і знову ж таки нам набили, вони помилок, ну, наробили помилок, навчилися на цьому досвіді. Так само і ми. І ми, якщо в минулому році, коли щось з'являється, хтось там із знайомих, друзів передає за кордону, там, на тобі дрон, на тобі там ще щось, і ми там в перші місяці могли, звісно, хочеться передати там Альфі, ССО, там, іще гуру якомусь. А потім ти розумієш, що ти розподіляєш всім, кому потрібно. А потім вже приходить момент, коли це стає в дефіциті. Ти починаєш краще розуміти, який підрозділ, яку функцію виконує, де хто відходив, де хто навпаки наступав і тримав фронти. І, наприклад, таким чином знизився шквал критики в бік ТРОшних підрозділів, тому що деякі ТРОшні підрозділи, вони. От скажу так, от ми нещодавно їхали з одним капітаном, і він казав, що вінницькі ТРОшники, ТРОшних підрозділів в Бахмуті на момент там квітня було більше, ніж а-ля регулярних заслужених там бригад, ну там крім 93-ї бригади. Тобто був період, коли ми багато хто насміхався над ТРОшниками, якісь недолугість там. І відповідно почали обмежувати якусь допомогу цим підрозділам. А хто над ними сміється? Ви мені поясніть, будь ласка. От я би хотів подивитися тим ублюдкам, які сміються над ТРО. Ще раз, люди, які по ідеї мали б виконувати ті функції, які виконує зараз ДФТГ. Люди, які насправді за своїми, то, що написано в статуті, функціями мають охороняти мости, склади, сидіти на другій лінії, у яких навіть немає важкого озброєння, яким в тому числі от ми допомагали зараз повернути живим збирати на мінометні батареї. Я вибачаюсь, при цьому ці люди зараз виконують роль стандартних піхотних з'єднань Збройних сил України. І той, хто буде зараз, вибачте, сміятись над ТРО, то я вам щиро бажаю опинитися на тому місці, в якому, наприклад, ТРО опинилось, от, наприклад, травні минулого року. Коли багато в чому ТРОшні підрозділи сиділи під тим кошмарним артилерійським снарядним, просто це навіть не зливо, а чим тоді по 60-90 тисяч снарядів за день виливалося на позиції. Так можна згадати Харків з їхнім ТРО, і потім яким чином виник достатньо відомий в Україні підрозділ Кракен. Ну да, а Криворізьке ТРО, яке тримало фронт і так далі. Тому, вибачте, закрити свої хавальники. Всяке в житті буває, звісно, різне було там, але вибачте, звинувачувати ТРОшників в чомусь. Всяке було. Я насправді зачепили цю тему, теж добре, що озвучили. Були різні моменти. На жаль, там члени нашої команди, Антон і Андрій, були моменти, коли потрапляли на недолугих людей на блокпосту. Ну, це бувало, біля це Києва. Бувало, звісно. І таких так, історій про friendly fire періодично виникають дискусії. Так, це було. Але ми цим не унікальні. Не треба казати, що вже в Україні. В інших війнах, на жаль. Проблема в тому, в чому, що ТРО мало бути створене ще, я не знаю, році в 15-му. Що його створювали дуже довго, що перед війною його там рік не підписував президент, тому що треба було, щоб ООН вніс законопроект. І в результаті ТРО у нас було підписано і почало діяти з 1 січня 2022 року. Що ви хочете, ребята? Ми отак готували ТРО, таке ТРО у нас от на перше. І при цьому це були героїчні люди, які, вибачте, іноді там з одним автоматом зупиняли величезні танкові колони. Ну да. До речі, от ще одне питання тобі хотів задати, дуже важливе насправді. Ти бачив нещодавно от на BBC, там наш колега зробив матеріал, нарешті правду написав про
На жаль, величезну кількість жахливих випадків Friendly Fire перші там кілька тижнів в Києві. Купа моментів, я просто іноді реально в афігу, що купа людей, наприклад, досі думає, що, наприклад, на оболоні, ота металига, яка переїжджала машину, це були русські ДРГ. Друзі, я відкрию вам секрет. Це були наші, яких просто обстрілювали. Чи ви багато хто вважає, що на Берестейській оцей кошмар був, який першу ніч, це типу какая-то страшна ДРГ. Це 72-га бригада, друзі, їхала. Відкрию вам секрет, на мосту по Вітрофлотському розстріляли машину, ті, хто стояли на блокпосту від Генштабу. Це теж були наші, і таких випадків дуже багато. А є купа уродів, які бігають і піаряться на цьому, і розказують про 1000 ДРГ в Києві, розумієш? От треба про це говорити, чи це не на часі, не треба людям розказувати. Хай якісь там люди, там, я знаю, Жирохов там і подібні, бігають і розказують, що ти паєш на оболоні, у нас там русські танки прорвались. Так я скажу, що станом на 25 лютого 22-го року теж думав, що це справді йде російський танк. На той момент... Ну, на оболоні, так, я теж думав. Іншого не було. А потім пізніше кажуть, по-моєму, ні. І все так шушукається, шушукається. Ну, а ти не був учасником цього, і ти... Кому тобі вірити? Яке джерело? Я вважаю, що потрібно виносити на публіку різну інформацію, намагатися її до того готувати. Люди ж це не розуміють, мені здається. Не з точки зору, оце ми не проговоримо. Хай буде повна історія, але просто щоб... На часі? Ну, це треба виводити в публіку, щоб люди так тобто знали, що це було. Тому що, на жаль, загинули певні бійці, і їхнім родичам неприємно, що їм якісь там компенсації можуть не зробити, або звинувачують в чомусь, або замовчують якусь історію. Дуже багато різних дурних ситуацій було. Ну, є історія конечно. Героїзму, а є історія неадекватної. А коли швидку допомогу розстріляли з моїми знайомими? Ну, тобто, вибачте, я розумію, що, ну, а як звинувачувати людей? Вони всі на нервах, нормальної ще структури управління нема, ТРО – це взагалі структура, яка прямо так, от прямо з повітря починає формуватися. Ясна справа, купа людей, які там автомат два рази в житті тримали. Чи вони винні, що вони боялися? Плюс, треба віддати належне росіянам, вони чудово обсушку провели. От там, де вони молодці, з цими метками, з ДРГшечками, вони надували цю істерію просто прекрасно. Заходило, як діти в школу просто, насправді. Не працювало. Я пам'ятаю, що в кінці лютого 22-го року, коли ти проїжджаєш десь біля Міноборони, у мене, якщо це вечір, то я, не бачачи, хто направляє на мене зброю, я розумію, що я там... в радіусі зору у кількох стволів, і не дай Бог, я щось неправильно зроблю, то я буду там рішетом. Тому там у мене, звісно, було такий страх, але було цікаво це спробувати. Зараз вже приїжджаєш, по-інакшому це все сіє. Ні, ну зараз нормальні блокпости, там вже тут професійні люди різне працюють. Було. А про ТРО, наприклад, я на початку березня, якраз теж минулого року, коли почав відновлювати свої заняття в ТРОшці, нас учили тому, що якщо там якась виходить ситуація, то ми ходимо в лісами в групах і, наприклад, якийсь пункт передачі даних, інформації, ми там його якось знешкоджуємо. Про те, що це буде піхота сидіти в окопах, вигрібати... Стандартна піхота, коротше, да. Просто і все. Звісно, тоді ніхто це не говорив. Не ті люди, які вчили, а інструкторів не вистачало, оснащення не вистачало і все інше. Ну, тобто, все це було, але це треба проговорювати. Воно рано чи пізно вилізе. Краще нормально до цього підходити і проговорювати. Просто я нещодавно став свідком чергової там в Facebook дискусії, прибігають якісь непогані ідіоти, починають розказувати мені про те, що там це були тільки ДРГ. Ти кажеш, ребят, ну камон, у нас там на Берестейці загинуло кілька десятків солдатів. Десятків солдатів. Ну тому що кілька вантажівок просто спопилили. Може, давайте ми будемо мати якусь повагу до людей? До тих, хто реально віддав своє життя. Ну це буває, але какого хрена ми брешемо собі? Ну так, да, це ми їх вбили. І, до речі, можна було би поставити питання про те, хто дав наказ стріляти, хто там сидів, чому це відбулося, чому відкрили вогонь. Ну, мені здається, це і є стандарти НАТО, до речі. Стандарти НАТО вимагають завжди постопераційного аналізу дій. Хто віддав наказ, хто робив, чи це було виправдано і так далі. Чому? Ми... Щоб запобігати, це на майбутнє. Звісно. А ми у цього, на жаль, не обережені на 100%. От. Тому дуже багато є питань, які... Ну, ми бачимо так чи інакше, ми стосуємося якогось інформаційного поля. І, ну, не задача, це вже там більше засобів масової інформації, ну, а є, з іншого боку, волонтери, які нам допомагають добиватися справедливості, захисту певних прав. Зокрема, варто згадати хорошу ініціативу групу «Принцип»,
І вони, я знаю вже кілька випадків, там, де вони допомагали відстояти свої права на матеріальні компенсації, на лікування. Угу. А таких проблем на наступні роки буде просто тисячі випадків. Це дуже так, мінімально сказано. Слухай, ще одне дуже незручне питання тобі хотів задати. Питання муток на волонтерці, в принципі. Тому що, ну, от спочатку задам питання найпростіше. Ну, тобто, ви за кордон не їздите? Тобто, ви, чи у вас є люди, які їздять за кордон? Є, були кілька людей, які, за яких я просив. І деяким волонтерам вдавалось виїжджати, вони підбирали певні вантажі і поверталися, звісно, до. Ну, само собою. Що стало? Бо я просто від тих людей, які постійно їздять за кордон, там у мене є там колега, з якими постійно там від машини возить, якраз таки з Британії в першу чергу. Він каже, це просто треш. Ну, тобто в шлях тепер потрапити майже нереально. При тому всі знають прекрасно, є такси, є конкретні обласні державні організації, які продовжують цим торгувати. Що ти про це чуєш? Дивись, є ж люди, які подаються через різні державні інституції. Ми пробували подати спочатку через... Коротше, хотіли подати через Міністерство інфраструктури. Нереально. В осінь, як пояснили, там виникла певна забуксовка. Що реально відбувалось, не можу сказати і не маю права. Знаю, що весною і влітку там все працювало. Потім виникли певні проблеми. Коли виникла потреба забирати деякі речі, а не всі вантажі і не всі машини можуть забирати жінки, тут можна зачепити, що там, наприклад, категорії прав у багатьох українських там жінок, вони обмежуються категорією Б. Ну, тобто коли потрібно в Європі забрати вантажівку, ти розумієш, що це має бути або європейець, або український водій відповідної категорії. А у них не так, як у нас, категорія Б прирівняли до це на період військового стану. Там не знав. І тобто шукали різні способи, і нам сказали, що там через одну військово-цивільну адміністрацію прикордонну, то можна працювати, там адекватні люди. Все в білу подавало, ніяких муток не було. І тих водіїв, за яких я просив, таких принаймні було четверо, і зараз буду ще за одного просити, то виїжджали і повертались. Тому про фактори корупції в шляху і не можу нічого сказати і не буду, ну тому що не стикався. Я скажу 10 тисяч уже мінімум від 10 тисяч. Я серйозно цього не знаю. Про те, що на митниці відбуваються теж різні там процеси, то також, що можу сказати. Одна може їхати чоловік, а може їхати жінка. У неї під собою там може бути кілька тепловізорів або дронів, вона може спокійно пролетіти, використовуючи якийсь там свій шарм. Хай мене, сподіваюся, це не захейтять. Але об'єктивно так, тому що на митниці працюють сексисти і завдяки. Теж об'єктивація, ганьба. Ти зараз об'єктивуєш митників. Але так воно є, і чимало жінок, вони самі розуміють, завдяки чому вони можуть завести сюди допомогу. І в такі моменти вони можуть наступити собі на хвіст і сказати, окей, ну типу я це роблю для ЗСУ. А не ставати в позу, чому там, типу, ви мене пропустили, а його там чоловіка шманайте, не пропускаєте. Ну цього нормальна людина робити не буде. Тому деякі жінки користуються такими опціями. Але це не про корупцію, це просто про специфічні підходи. Ну, це да. Що ще таке з цікавого? Ну, про дрони. Зараз є, звісно, що міфи про те, що Китай обмежує, блокує постачання на Європу, а нам з Європи все одно якось і швидше, і легше, і дешевше провозити. Плюс так чи інакше, якщо це не літак, де там перевірка більш детальна, ретельна, то в машинах нашим легше щось там розпихати по різним ничкам і провести те, що допоможе військовим. І тут не питання про етику, не етику, вибачте, у нас в країні війна, і наші військові часто подробують. І коли я періодично задумуюсь, чому там загинула там чи інша одна з 13 моїх близьких чи знайомих людей, то я розумію, що в якийсь момент десь хтось не зміг забезпечити, ну крім того, що русня це само собою, сволота, яка пішла нас знищувати. Але розумію, що частину цих втрат ми могли б зберегти, якби підрозділи були забезпечені. А так як ми розуміємо, що держава не все забезпечує з різних причин: масштаб, об'єми допомоги, які потрібні Збройним силам,
будь-яка держава, мені здається, навіть Сполучені Штати, не готові покрити. А такої інтенсивності боїв, ну, типу, цього всієї двіжухи немає. Тому волонтери, вони реально виручали, виручають. І дуже, звісно, хочеться, щоб якомога менше паскуд, які б зіграли на цьому якийсь там злий жарт в своїх якихось питаннях, не знаю, возвеличення себе. А, на жаль, ми так періодично бачимо, як хтось намагається вирости за рахунок волонтерки. І зрозуміло, що так чи інакше, колись війна закінчиться і будуть якісь вибори, ми розуміємо, що до тих чи інших людей будуть перевіряти, наскільки вони слабі ментально, наскільки їх там легко спокусити чимось. А деякі люди різко стали популярними, там, і популярними волонтерами, і я боюсь, щоб ми знову не отримали чергових там Надії Савченко чи там ще... Давіда Арахамія? Ну, кстати, я нагадаю, Давіда Арахамія зробив свою політичну кар'єру якраз таки як волонтер. Нагадаю, ця людина була одним членом волонтерського десанту. Я це знаю, бо я про це писав. Mm-hmm. Тоді брав у них всіх інтерв'ю. Там була і Дана Ярова, і, власне, Арахамія. І там було багато дуже різних людей. І от я це дуже пам'ятаю. До речі, пан Арахамія чомусь завжди дуже соромився свого прізвища і просив, щоб його називали Девід Браун. Ну так, да, я вже старий, я пам'ятаю такі історії, дуже різні, всякі цікаві. Але з іншого боку, я пам'ятаю, як Віталік Дейнега казав, що він йому спокійно 1 мільйон гривень міг в 2014 році доручити. І чувак... Ну так, да, до речі, важливо пам'ятати до людей, до яких у вас може бути різне ставлення, відношення, то як вони себе повели в цих умовах. Абсолютно. Це не відміняє там попередніх справ, поганих чи хороших, але краще це все фіксувати, тому... Знання – це сила, і пам'ять – це наша теж зброя. Окей, ну і особисто для про тебе питання. От як ти бачиш своє майбутнє після війни, чим ти будеш займатися? Ти підеш в те, в чим ти займався все своє життя, тобто, грубо кажучи, там, я не знаю, містобудування, чи не містобудування, скоріше, містопроектування, чи як? Ну, коротше, що ти будеш робити? Політика? Чи ти спробуєш свій фонд зробити тем, ну, чимось, чим... Чим, напевно, став повинен живим, наприклад, які стали і сінктенком, і державою державі, хоча, звісно, вони трошки іншу специфіку мають, не таку, як ви. Але, в общем, твоя от особиста волонтерська і не її особиста... Будь-що, щоб я зараз не сказав, воно все одно буде пролягати через призму перемоги. А що таке перемога? От для багато тебе. Людей не може відповісти. Для мене перемога повна. Це навіть не вихід про адміністративні кордони, це певні процеси в Росії. Дезінтеграція. В Росії. Але я розумію, що це трошки надзадача, але я готовий жити в цьому цікавому світі, і, звісно, задача в цьому світі взагалі вижити. І щоб члени моєї команди і ті люди, для яких ми там взаємодіємо, працюємо, і партнер також важливо, тому що кожен благодійний фонд, який працює чесно, кожен волонтер, який здійснює свою роботу щиро і чесно, без якихось там муток, він цінний для цієї держави. І тому я хотів би, щоб якомога більша кількість людей, які роблять правильні речі зараз, вони вижили фізично і ментально. А що я чи інші люди будемо робити потім, я так скажу, що там, до 24 лютого я не знав, які... Ну, я готувався до того, що я буду бійцем ТРО. Угу. Я там підписував документи, причому ще після 24 лютого я ще кілька разів це робив, тому що, ну, відбувався певний мес. Скільки там всього ми підписували, так, ну, так і вийшло. На. Оце все підписувалось. Я думав, що я буду в одній ролі. Потім, там, коли поспілкувався з людьми з Ірпеня, ми почали рухатись туди, і, відповідно, військове підготовка у мене відійшла на другий план, і мені там дали добро на здійснення певних гуманітарних місій. Потім ми це все почали розширювати, потім так стало, що створився благодійний фонд. Тому загадувати, на що ще буде після перемоги, ну, це не то, що не щиро з мого боку, а я справді просто не знаю. Тому що обставини так змінюються, що ти там рік назад з одним пулом людей робиш одні задачі, через півроку вже трошки інші. Я знаю там певні свої сильні сторони і те, що мені цікаво. Мені цікаво зміни в моєму рідному місті Києві, це з одного боку. Знаю, що мені не цікаво депутатство, я розумію, що це можуть вирізати, потім мені якось пригадати. Але, ну, вже кілька компаній я цим аргументом перебував, ці всі речі. Ну, але цікаво організовувати процеси і комунікувати, взаємодіяти. Ну, а як ти будеш міняти місто, якщо ти не будеш депутатом? Є інші способи. Ну, є, звичайно, але все одно, коли ти... Є ж виконавче, є... Громадський сектор. Навіть не громадським сектором можна. Ну, тобто, можна бути виконавцем, який, власне, проводить певні процеси, виконує речі. І... Або організовує. От мені більше це якось подобається. І... Я радий тому, що і Urban Crew, і Гуркіт, або інші ініціативи,
яких я там брав координацію чи лідерство, ну, власне, відповідальність за щось, ми добувалися певних успіхів. Які це буде формат, з якими людьми, не знаю, але кожен невеличкий відрізок часу я проживаю з певною середовищем людей, які мені приємні, ціннісні, з якими я розумію, що колись можна будувати якісь інші команди. А можливо, нам доведеться ходити, шпаклювати чи будувати щось фізично. Можливо, і таке буде. Я чесно не знаю, чим я буду займатися. Головне, щоб ми перемогли і залишились живими. Ну, в принципі, ти правий, це задача максимум зараз для кожного. Мінімум. Тут нічого не скажеш. Мінімум і максимум. Ну, мало ли, просто ти людина системна, може у тебе вже є якийсь погляд там на якісь. Я людина антисистемна тепер. То чого ти антисистемна людина? Ну, бо хтось, може, складає плани про щось більш, не знаю, про якусь посаду чи позицію. Я розумію, що все так розмивається. Для деяких людей соціальні ліфти працюють ось так от, а для деяких ні. Але я розумію, що я живу, мені подобається те життя, в якому я існую. Мені буває складно, мені буває там, можу там звитись на щось, але я в цілому задоволений тим результатом. Як з точки зору міських ініціатив, чи там, не знаю, донорства, я знаю, що там мені можуть писати люди, які там дякують за те, що там для когось дав кров. І для мене це вже підстава зробити ще щось хороше. І воно мене тримає. Ну, це дуже добре. Бажаю тобі успіху у всіх твоїх і твоїх, і ваших як фонду починаннях. Ще раз нагадую, дуже крутий і цікавий проєкт влада і його команди по збору на ПНБ, тобто прибори нічного бачення. І там дуже цікаві є лоти, друзі. Switchblade, Stinger і L119 гаубиця. Якщо робите донат від 3000, ми підписуємо ваше послання. Тому зробіть внески на офіційні рахунки. Так що звертайтесь, друзі. Я ж кажу, якщо ви от прям хочете робити смерть ворогам кожною гривнею, або, як кажуть наші американські друзі, робити максимальний бах за ваш бакс, це якраз той самий варіант. Дякую тобі, друже, за розмову. Сподіваюся, вийде. Впевнений, дякую, це вийде. Дякую за запрошення. Ну, а ви, друзі, і я не буду казати, вірте в Збройні Сили. Допомагайте Збройним Силам України, друзі, тому що вірити мало. Ми або ви ЗСУ, або для ЗСУ. Не забувайте цю формулу. Вона насправді має зараз визначати кожен наш крок і кожен наш день. Дякую, побачимось, почуємось.